Першими зіграли команди громадських організацій «Свобода» та «Національний корпус». Матч завершився з рахунком 2-2. Пропустили два швидкі м'ячі, але по ходу гри зуміли відігратися на вольових якостях, продемонстрували характер, здійснили камбек. Враження хороші, могли бути ще краще, адже нам не вистачило буквально кілька хвилин тайму, щоб дотиснути суперника і вирвати перемогу. Суперник був доволі достойний такого результату. Могли виграти, могли зробити 3-2. Були деякі помилки і в нас, і в них, тому результат по грі. Другими на поле вийшли команди 44-та артилерійська бригада та «Віго» з острова Тернопільського району. У цьому поєдинку армійці поступились супернику з рахунком 0-5. Перший раз граємо не зіграні. Команда, видно, що суперники зіграні були, грали нас по ширині поля, нас ніколи такого не граємо, маленький спортзал, не привикли до такого великого. Гра була непогана, в принципі, трошки суперник такий був, чуть не організований, але все одно хлопці старалися. Але в нас трошки клас, напевно, щоб поліпше, і ми тому і виграли. 12 команд змагаються за ось цей перехідний кубок, який розігрують у турнірі з 2013 року. Відбір команд до участі у турнірі проводили за двома критеріями, каже співорганізатор турніру Володимир Мосейко. В першу чергу ми відібрали ті команди, які зайняли там того року перше, друге, третє, четверте місце. І далі, згідно вже заявок, які от «Свобода» подала того року, вони ще не приймали тут. «Національний корпус» подав заявку, не приймали. Ну, так як турнір називається «В єдності наша сила, усі ми козацького роду», то хотілося тут залучити більше верст населення. Тарас Бурак, Юрій Багрій. Новини.